Нова місія до Марса. НАСА готується відправити на червону планету шестиколісний ровер вартістю майже 3 мільярди доларів. От назву цьому новому марсоходу підбирали ледь не цілий рік. НАСА отримала майже 28 тисяч найрізноманітніших пропозицій та зупинилися на назві «Наполегливість». Поки що йдуть лише підготовчі роботи до відправлення. Запустять ракету із марсоходом з мису Канаверал не раніше 30 липня. Прибуде на Марс він десь через півроку. Новому роверу, сподіваються вчені, удасться зібрати зразки гірських пород та ґрунту червоної планети. Він зберігатиме все у спеціальному стерильному металевому контейнері. От тільки доправити зразки на Землю вдасться не раніше, аніж за 10 років.